Нещасний випадок стався 3 березня близько 11-ї вечора. 12-річний Роберт, нічого не підозрюючи, пішов приймати душ. За кілька хвилин, почувши шум, мати вирішила зайти до ванної кімнати. Я якийсь час ще сиділа рядом в кімнаті, дивилася телевізор, пила чай, і я почула звук падіння. Ну, я якось так, навірно, як мама почувствувала, що щось недобре. Я відкрила ванну, а він уже в ванні лежав без свідомості. На щастя, в будинку було багато людей. Хлопчику одразу намагалися надати першу допомогу та зателефонували до лікарні. Той час мені здавався безкінечним, що ми його везли скорою в реанімацію. Мені здавалося, що нема кінця. Ну, слава Богу, все закінчилося добре. Він чувствує себе тепер, почуває себе добре. До лікарні дитина потрапила у вкрай важкому стані. Дитина була доставлена в реанімаційне відділення нашої лікарні у вкрай важкому стані, де була надана лікарня допомога, лікарська допомога в повному об'ємі, і вдалося дитину спасти. На сьогоднішній день дитина в задовільному стані, переведена до нас в відділення. Сам хлопчик нічого не пам'ятає. Я пішов купатися. Мені стало погано. І далі нічого не пам'ятаю. Як виявляється, причиною отруєння став невідомий газ. Як згодом пояснили родині у газовій службі, вони порушили правила безпеки. Адже газову колонку не можна розміщувати у ванній кімнаті та в кімнатах, де сплять мешканці будинку. Я відчула запах такий, то не газ, то другий запах, не газу. То похожий на угарний або другий газ. Навірно, що колонка не йшли гази вихлопні у комен. Як діяти в подібних ситуаціях, радить лікар. В першу чергу треба вивести цю людину чи дитину із зони ураження. Тобто на вулицю максимально, на свіже повітря. Це в першу чергу. Якщо людина в безсвідомості, є загроза зупинки серця і так далі, то вже треба спробувати надати допомогу більшу, вплоть до закритого масажа серця. Також варто пам'ятати, що якщо у вас є підозра на отруєння будь-яким газом, категорично не можна вмикати світло та заносити вогонь до приміщення. І обов'язково варто зателефонувати до швидкої допомоги.